Додатково будуть виділятися патрулі як в автомобільному, так і в піших. Посилюватися будуть основне завдання – це посилення охорони громадського порядку, а саме там, де буде велике скупчення людей. Ми знаємо, що на Соборній площі буде постійно проводитися різні святкові події. Буде посилено, звернено більше увагу. Також, в залежності від районів міста, будуть звернути увагу на ті місця, де є велике скупчення людей. В новорічну ніч додатково заступлять ще близько 40 патрульних поліцейських, які будуть відпрацьовувати в пішому порядку. Маршрут патрулювання не можуть сказати, адже це є таємницею. Так само і скільки працівників поліції патрулюватимуть вулиці. Допомагатимуть кінологічна служба та нацгвардійці, які сьогодні заступили на патрулювання. Воїнів, що йдуть на службу, вилий і примножь правду і благодать твого благословення силою правиці твоєї. Вступити на службу до центральних районів та Інгульського району для охорони громадського порядку. Направо! Кроком руш! Сьогодні заступило на службу 75 гвардійців. Вони заступили на оперативно-профілактичне відпрацювання адміністративних районів Центрального району та Інгульського району. От. Загалом служба здійснюється методом патрулювання вулиць. Виділено на службу 5 автопатрулів, озброєні підрозділи, також 5 патрулів, до яких входять кінологи зі службовими собаками. У кожній групі по 3 силовика – один поліцейський та 2 гвардійці. Євген Данько сьогодні заступив на службу. Говорить, на новорічні свята городяни мають бути у безпеці. Основна задача, яка стоїть перед нами – це охорона громадського порядку, тобто недопущення правопорушень, будь-яких крадіжок та тому подібне. Є така професія – родину захищати. Тобто ми працюємо для того, щоб вам краще спалося в місті. Тобто, якщо злочинець бачить навіть наряд, який просто йде пішки по вулиці, він вже задумає 3 рази, 4, чи не дергати ту цепочку, чи часи, чи сумочку дівчини. Тобто, ну, взагалі це неважливо. Співробітники патрульної поліції радять городянам в разі потреби звертатись до патруля. Хотів би звернутися до кожного громадянина міста Миколаєва, що потрібно не забувати, що права громадян закінчуються там, де ви починаєте їх порушувати. Євгенія Голубова, Юлія Кускова, Юрій Руденко. Телевізійні новини Миколаївщини.